Дуже такою подією для нас це була поїздка до костьолу. Я дуже уважно чув чітко слова консекрації. Малий хлопець, я часто відправляв Євхаристію. Прагнення було ще як найшвидше втікти з школи. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Ярослав. Я хочу поділитися про своє покликання. Отець Василь Косік передав мені естафету. Не знаю, мені здається, що моє покликання – це така звичайна справа, яку Господь в моєму житті постійно довершував. Походжу з католицької родини. Мої батьки – віруючі люди. Народився я в селі Михайлівка на Шаргородщині. Тоді ще, коли я був малим хлопцем, дуже такою подією для нас, моїх рідних, мене, це була поїздка до костьолу. На той час ми ще їздили в Мурафу. Такий великий, гарний храм, чудовий. І ще малим хлопцем я почувався в храмі дуже добре. Пам'ятаю, як це відбувалося. Десь там не часто ми були, але батьки нас, мене і сестру, молодшої сестрички ще з нами тоді не було, вона ще не народилася. Брали, одягали, садили в коляску мотоцикла, закутували так крепко, щоб нас не продуло десь там, і везли на недільну Євхаристію. Ну і там, в храмі вже, нас, дітей, завжди відпускали наперед. І ми там стояли під такими великими романіками, да, до кордону, де починався вже вівтар. І, ну, по-різному. Слухали уважно Євхаристію. Може, і теж крутилися. Я пам'ятаю такий час, коли десь там, ще малою дитиною, завжди я старався слухати Євхаристію дуже уважно, а на спині десь у себе відчував такий суровий погляд батьків. Але це таке пережиття було дуже цікаве. Ну і вже тоді, напевно, я пам'ятаю, що так думаю, що вже тоді Бог формував моє покликання вже з дитинства, бо завжди мені було цікаво спостерігати за тим, що відбувається, що робить священик. Я собі завжди задавав питання, як це відбувається, коли священик щось там служить, молиться. І в якомусь моменті Бог давав мені таку свідомість. Я дуже уважно чув чітко слова консекрації. Коли священик говорив в цій молитві, що це є тіло моє, це є кров моя. І тоді вже в малого хлопця в мене народжувалось таке питання, як це сталося? Священик, не маючи нічого, в якийсь момент говорить, ось є, це є тіло моє і це є моя кров. І я не мав тоді відповіді на це питання, але завжди воно десь там з'являлося в моєму серці. Ну і теж з розповіді моїх близьких, рідних, бабусі, дідуся, які теж нас виховували в вірі, часто співали колядки, часто молилися разом з нами. У дитинстві вчили нас теж молитв. І завжди бабуся розповідала, що вдома, ще як малий хлопець, я часто відправляв Євхаристію. Тобто десь там з сестрою ми ставали, робили такий свій вівтар. І я вдівав якусь таку хустинку чи кліоночку. І як священик там копіював його рухи. Дуже, ну, цікаво, я ще собі цього тоді не усвідомлював, але, напевно, кажу, десь там Бог
вже в такий спосіб до рідних моїх промовляв. Їм це дуже подобалось, як там заставляв всіх молитися. Ще не вмів докладно навіть тримати молитовника. Правильно, я не знав як. Десь там часто мені його перекладали. Ну, бо я його тримав там верх ногами. Але вже щось тоді таке відбувалося. Ну і пізніше, коли вже я зростав, ставав юнаком, теж були різні такі думки, питання про віру, про життя. Підходили різні теж моменти, де Бог випробовував віру мою особисто і моїх, може, близьких, друзів, знайомих. Пам'ятаю такий один особливий період, коли ще там в школі юнаком десь там дуже переживав, як, що маю далі робити. Це був, напевно, може, клас якийсь восьмий. Трохи було там, як ми не раз говоримо, як в селі, да, нема чим зайнятися, що робити. І завжди Бог в ці моменти, так невідомо для мене, але, напевно, рятував мене, як молодого хлопця, як юнака. Наприклад, такий час вчився, десь там з'явилася гітара, вчився грати на гітарі, пізніше десь там з друзями на вулиці зустрічалися, і всі збігалися, щоб послухати, поспівати, подоріти. Такі наші були вечори. Інший час, такий теж випробувань, коли молода людина шукає себе, не знає, чим це зайнятися, то теж пам'ятаю такий час, коли в школі з'явився танцювальний гурток. І ми там з нашими друзями, з однокласниками почали займатися танцями. Теж було дуже цікаво, бо багато подорожували, в нас навіть виходило танцювати, танцювали різні там танці, і гопаки, і українські, і якийсь рок-н-рол. І це все я пізніше можу собі так усвідомлювати, що якось так Бог провадив, сам формував мене, да, в такий різний спосіб, через різні події мого життя. Теж часто влітку чи там взимку, вже в, може, це теж клас 9 або 11 формував мою віру. Часто я їздив на якісь реколекції. Це теж був такий особливий період, коли я, як молода людина, шукав різні відповіді на питання. Таким для мене теж рятівним моментом, пам'ятаю, це коли до нас приїхав священик, отець Станіслав Свурка, і якось там старшими почали вони формувати таку групу родин, родина Заретанських. І я тоді, як молодий хлопець, теж якось там, напевно, з допомогою моїх батьків мене там затягнули, якщо можна так сказати, ну, запропонували. І так теж почалася моя нова пригода в житті. Да? Пізніше там став аніматором молодіжної групи. І це все дуже так цікавило, і в той момент мені дуже було потрібно, дуже важливо. Бо давало відповіді на тоді мої питання, які десь там в серці народжувались. Як жити, що робити, як правильно поступати в різних ситуаціях. І так насправді я зараз вдячний Богові за такі ці всі моменти, да, за таке, як можна сказати, костільне життя. Теж в моєму житті, напевно, були такі добрі приклади священників. Отець Павло Снігур, за якого я поступив в семінарію, да, він якби підтримав мене і допоміг знайти цю дорогу. Теж ми з ним їздили здавати документи. Такий особливий час. Коли так згадую ці часи, чи ставлю собі питання, коли моє покликання розпочалося, то можу впевнено сказати, що, напевно, воно було завжди. Бог тільки
це покликання якось підтримував, продовжував, поглиблював. Були такі різні питання, може навіть такі смішні, коли я собі сідав і думав, ну добре, ким я хочу стати? І різні такі заміри чи ідеї приходили, може там військовим, ну да, добре, такий порядок. Навіть був такий час, пам'ятаю, шкільних років, коли я вже хотів десь там почув про Суворовське училище, що там можна десь там вже з 8 класу їхати бути. Але думаю, що це таке прагнення було ще як найшвидше втікти з школи. Але був такий момент. Чи, наприклад, там може щось десь вчитися піти, куди. І були різні надзвичайні варіанти. І коли я перебирав всі варіанти, якось це все мені не пасувало, не підходило. І я в кінці кінців завжди повертався до одної думки, а може бути священником, а може це моє. І так смішно звучала моя відповідь в серці, що ну да, хіба те все, що я так собі думаю, що би хотів робити, те все мені не підходить, а з тим я не справлюся. А ось тут це добра справа, добра річ. О, це я зможу, це мені підходить, це мені подобається. І тоді якась така теж і радість з'являлася. Так Бог, напевно, теж вже тоді мене формував. А ще коли так якось роздумував, чи згадував своє дитинство, пам'ятаю теж таку річ, завжди, коли мені дарували ще як малому хлопцеві, малій дитині якісь іграшки, я думаю, що, напевно, теж багато юнаків, багато хлопців себе згадуючи з дитинства, то щось таке мали. В моєму випадку це було так, що я любив завжди, так, пограюся іграшкою якоюсь, яку там мені подарують, подивлюся на неї, вже знаю, як вона діє, як їздить, як там звучить. Але пізніше завжди мені подобалось цю іграшку подивитися зсередини. Вже таке недобре порівняння, але це питання, яке десь там теж я чув ще як мала дитина, а що ж там всередині, завжди мене цікавило. Колись, пам'ятаю такий час, я був на паломництві з людьми, які їздили до Меджугор'я. Люди були з Німеччини, поляки, але на одній із конференцій чи на одній із проповідь я теж в собі побачив, зрозумів, да, теж таку річ, і їм їх запитався, чи любите ви сповідатися. Вони так по-різному відповідали на це моє запитання, махали головою. А я їм так тоді поділився і сказав, що я як священник люблю сповідати. І я думаю, що це теж такий великий дар Бога. Насправді, якось Бог так діє і так нас творить, і так нас виховує, провадить, що коли дає якийсь дар, то, напевно, теж і дає сили і бажання цим жити, що немаловажливо. Пам'ятаю колись теж таке свідоцтво однієї жінки, коли вона мені так розповідала: «Отець, я так люблю прибирати, так люблю робити порядок, так люблю мити посуду, щоб в мене все було гарно, добре, чисто». І я так тоді сказав цій жінці, що ну дійсно ви на добрій дорозі, на доброму покликані. І думаю, що тут в таких справах простих, маленьких, дійсно Бог ховає цю таємницю покликання, чим воно є. І кожному дає в серці теж відчути, зрозуміти, побачити, да, що ага, якщо я буду там жити в такий спосіб, ну то я не справлюся з цим завданням. А якщо дам відповідь на те, що Бог мені пропонує, ну то, напевно, тоді
це буде інакше. І мені здається, що в моєму випадку це було саме так. Коли я бачив перед собою якісь різні можливості, різні дороги, то ця дорога, дорога священства, дорога покликання в такому стані мені відповідала. І я мав теж з цього радість і теж маю до сих пір. В цьому році з моїми братами, однокурсниками, теж будемо святкувати вже 10-ту річницю нашого священства. Напевно, теж всіх глядачів і слухачів прошу про молитву. Вашими молитвами ми теж зміцнюємося, живемо. І дякуємо Богові за те, ким ми є. Запрошуємо теж відповідати Богові на Його заклик, Його покликання. Дякую сердечно всім, хто слухав мене. І, можливо, кому теж Бог щось говорить в серці, варто не боятися. Господь завжди є з нами, і те, що Він нам пропонує, є найліпше. Вже теж користуючись цією нагодою, хочу передати естафету розповіді про покликання для отця Павла Шендери. Нехай теж отець поділиться своєю дорогою і тим, як Бог його покликав. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Надалі дуже сильно прошу вас молитися за священиків та сестер-монахинь. Моліться, продовжуйте свою молитву, подумайте про наступні покоління віруючих людей. І не забудьте поставити під цим відео вподобайку і його поширити, аби й інші люди могли побачити цю історію покликання та задуматися над нею. Дякую вам.